Діагноз муковісцидоз – це спосіб життя, бо не завжди. Рідкісне генетичне захворювання, яке згущує мокроту, вилікувати неможливо. Однак можна компенсувати. І якщо з терапією справа більш-менш нормальна, то з постачанням деяких медикаментів вкрай погана. Один із найважливіших препаратів, який не отримують хворі зараз – пульмозім. Вартість 6 ампул – 3,5 тисячі гривень. А приймати його треба кожного дня, без перерви. Діти, які отримують этот препарат, то это нам помогают фонды. Мы хотим от области финансирования. Если идет вопрос, а нет денег, кабинетом министра была у нас такая постанова номер 160 принята, которой они обязаны искать финансирование. Не обязательно у себя в бюджете. То есть какие угодно способы привлекать гуманитарную помощь, лишь бы это было в рамках закона. Так вот, ну, пора уже как бы начинать искать. Зараз закупівлю пульмозіма здійснюють кілька благодійних фондів. За словами представниці одного з них, збір коштів на цей препарат іде дуже кволо. Тож навіть благодійники без допомоги області не зможуть підтримати всіх хворих Дніпропетровщини, а їх майже 80. Пульмозим – это единственный препарат, который позволяет на генном уровне изменить состав этой мокроты, так, чтобы эти дети чувствовали себя так же, как мы с вами. А все остальные препараты помогают просто откашляться. Реально продлить жизнь ребенку помогает только пульмозим. Статистика по Україні невтішна. Тривалість життя хворих дітей складає максимум 14 років. 2015-го у Запоріжжі померла 13-річна дівчинка. І, як кажуть мітингуючі, така тривалість життя буде залишатися доти, доки пульмозім не будуть отримувати всі хворі на муковісцидоз. Валентина приїхала з Нікополя. В неї хворий 5-річний син Арсеній. Міська влада Нікополя на звернення родини Арсенія реагує формальними відписками, тож остання надія – на область. Якщо нам опять будуть приходити ось такі от... Извините, глупые ответы. Будем обращаться в суд и прокуратуру. У нас нет другого выхода. Это жизнь нашего ребенка. Кто за него будет бороться, кроме нас? Никто. Я хочу, чтобы мой ребенок жил. Никополь похоронил ни одного ребенка. Я не хочу, чтобы мой был следующий. И он не будет. Мой ребенок будет жить и будет получать этот препарат. Представників здравоохорони області на мітингу не було, однак люди все ж залишили своє звернення. Дев'ятий канал також чекає на відповідь чиновників. Бажано позитивну. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.